Модульне житло стало порятунком для тих, чиї будинки зруйнував чи значно пошкодив ворог. Як виглядають модульні домівки, які зручності там є, наскільки тимчасове таке житло? На відкритті модульного містечка на Київщині побував мій колега Юрій Куций. Тут хлопці були знайомі в ТРО, стояли, обороняли наш Ірпінь і подзвонили чоловіку, сказали, що десь в кінці березня, що згоріло житло повністю. Ганна пригадує, як дізналася про те, що російські окупанти знищили будинок, у якому мешкала її родина. Розповідає, не могла повірити, допоки на власні очі не побачила фото та відео руйнувань. Плакала, звісно. Виросла з дитинства, і дітки теж жалко, бо вкладали туди всю душу, кошти і, батьки мої там, і бабуся, і дідусь. Чоловіка Ганни після такої звістки переповнила лють і бажання помсти. Тож пішов воювати з ворогом як доброволець. Ганна ж залишилася з двома синами. Після повернення в рідне місто було нелегко. Тягнули як могли, бо іншого вибору немає. Знімали квартиру, жили на квартирі. Сьогодні Ганна разом з іншими, хто потребує допомоги, отримує ключі від новенької квартири в другій черзі модульного містечка Ластівка в Ірпені. Він розрахований на 640 мешканців або 160 родин. Будинки квартирного типу, у нас модульне містечко в Дубках, іншого типу, там коридорний, він більш як гуртожиток. Тут у кожного окрема своя квартира з двома кімнатами. Модулі, з яких складаються будинки, надали польські партнери. А от облаштування території та підключення містечка до комунікацій відбувалося коштом бюджету Ірпінської громади. Ірпінська міська рада на себе візьме всі видатки по комунальних платежах. Так, плюс тут будуть вони забезпечені. У нас вже є 8 генераторів, які будуть встановлені на 800 кВт. Щоправда, це лише тимчасове помешкання. Договір на проживання укладають на рік із можливістю продовження. Утім, пролонгують не всім. Якщо не будуть порушувати і правила проживання плюс, і будуть дійсно, ми будемо бачити, що людині потрібна ця історія. Тому що бувають такі випадки, що, наприклад, ми бачимо вже по модульному містечку Дубки, що люди отримують ключі, але не проживають. Органи соціального захисту нашої Ірпінської міської ради регулярно проводять рейди. Ключі новим мешканцям модульного житла вручив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. У нас робота продовжується і дуже багато роботи, тому що після деокупації встановлено більше 28 тисяч зруйновано та пошкоджено інфраструктури в Київській області. Взагалом більша частина – це 24 тисячі, на жаль, житло. Ми на сьогоднішній день вже відновили більше 13 тисяч об'єктів, і більшу частину – це житло. І наше завдання, і мета, і мрія – це відновити повністю все зруйноване житло. Нині у планах місцевої влади до весни завершити будівництво третьої черги модульного містечка Ластівка. Загалом йдеться про помешкання для 80 родин. Юрій Куций, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».